Напередодні новорічних свят поліцейські здійснили мрію 13-річного Валентина, який хоче стати правоохоронцем. Хлопчик провів цілий день разом з поліцейськими різних підрозділів та познайомився з їхньою роботою. Валентин мав давню мрію, про яку розповів ювенальним поліцейським під час уроку безпеки. Правоохоронці ж вирішили зробити хлопчику сюрприз та запросили до себе в гості. Разом із мобільним екіпажем поліції він об'їхав усі підрозділи. Єдине, що ти маєш визначити, з ким ти хочеш стати. Або слідчим, або опером, або дільничним інспектором, або зразу начальником. Тобто, як тобі, що тобі більше подобається? Керувати чи шукати злочинців? Шукати злочинців. Бачиш, наші стоїть буде гарний керівник.